Підготовка до відкриття сезону у душі Півдня полягає в облаштуванні території табору. Встановлюються дерев'яні будиночки, елементи яких у міжсезоння зберігаються на базі Джерелгатського лісництва державного підприємства «Скадовське досвідне лісомисливське господарство». Транспорт для перевезення будматеріалів також надає лісництво. Для розбудови табору цими вихідними на острів приїхали 15 людей. Взяв участь у облаштуванні і голова Асоціації учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський. Це чудове місце приймає відпочиваючих учасників АТО вже 4 роки із їх родинами. І це дуже круто, що люди можуть приїхати і насолодитись диким відпочинком в заповідній зоні, але маючи мінімальний комфорт. І це дуже класно, що це роблять волонтери, ці наші янгіали-охоронці, які змогли організуватися і зробити такий крутий табір. Цього року нам допомагало близько 15 осіб. Дуже допомогла Асоціація учасників АТО Миколаївської області. Також серед інших організацій можна там громадське формування «Бастіон» пригадати, громадське формування «Варта». І ще третє, з цього року приєдналася Асоціація учасників АТО Херсонської області. Ініціатори створення «Душі Півдня» – миколаївські волонтери. Географічних обмежень для охочих сюди потрапити немає. Табір запрошує учасників АТО з усієї України, і діючих військовослужбовців, і тих, хто вже демобілізувався, і з їх родинами, їх близькими, якими вони можуть разом приїхати. Єдине, що потрібно зареєструватись, бо охочих дуже багато. Через карантин цього року сезон буде коротшим. Тому Олександр Діордієв очікує на більшу, ніж у попередні роки, кількість відпочиваючих. Також нагадує про правила безпеки в умовах пандемії. В середньому приймаємо близько 200 чоловік. В цьому році у нас вже є можливість також забезпечувати наметами, тому можемо майже вдвічі збільшити кількість. Будемо дивитись по ситуації. Будуть певні обмеження по приготуванню їжі, по посуду, яким користуватись, таке інше. Велике прохання до всіх приїжджати зі своїм посудом. Острів Джерелгач розташований південніше міста Скадовська. Сезон 2020 у душі Півдня триватиме близько 2 місяців. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаївщина.